Не прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Маленький хлопчик сів собі на стовпчик, на скрипці грає, Ісуса Христа забавляє. А ви, люди, чуєте, коляду рихтуйте, яблучка, горішечки для нашої потішечки. Я чую, бажаю, вам могли б прожити і своїх дітей тому кінцем поблагословити Христос.